Поліція найближчим часом отримає інформацію про рух коштів по рахунках фізичних осіб, ФОПів та юридичних осіб. Тобто фактично буде чіткий механізм, як банки будуть розкривати банківську таємницю по запиту поліцейських. У ролику обговоримо всі деталі того, як та за яких умов це буде відбуватися. Додивляйтесь до кінця, щоб розібратися із деталями. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити корисні ролики. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на відео. У Верховній Раді вже проголосували у першому читанні та активно готують до другого читання законопроект 11043. Саме цей закон спрямований надати Нацбанку більше контрольних та наглядових функцій за банками, але серед всіх функцій, які розширяють для Нацбанку, є декілька невеличких речень про доступ поліції до банківської таємниці. Після того, коли цей закон проголосують в другому читанні, його ще має підписати президент, і з того моменту поліція буде мати технічну можливість переглядати інформацію про рух коштів громадян на їхніх банківських рахунках. Закон мають прийняти найближчим часом, і протягом місяця з моменту прийняття закону поліція зможе отримати доступ до банківської таємниці. Виглядає так, що на листопад місяць цей закон зможе вже працювати. Кожна фінансова організація після того, коли закон вступить в силу, буде зобов'язана повідомити всіх своїх користувачів про те, що в неї відбуваються зміни в публічній оферті щодо надання послуг, і вони будуть передавати на запит Нацполіції дані про платіжні операції свого користувача. Цей пункт чітко прописаний в законі, і таким чином, коли це масове повідомлення всім буде розіслано, буде чітко зрозуміло, що ось цей настав момент, коли поліція зможе подавати запит фінансову організацію та отримати інформацію про платіжні операції. Закон чітко прописує, за яких умов банк може передати інформацію до поліції, і для цього не треба буде рішення суду. Достатньо отримати письмового електронного запиту від Нацполіції, в якому поліцейські мають вказати, що розслідують кримінальний злочин, що стосується певної платіжної операції, і показати доказ того, що справа внесена в реєстр досудових розслідувань. На щастя, в проєкті закону визначено, що запит до фінансових організацій можна буде подавати не щодо розслідування будь-якого злочину, а тільки щодо конкретних статей Кримінального кодексу. Якщо проти особи розслідують крадіжку, шахрайство, незаконне привласнення коштів чи розтрату майна, незаконні дії із платіжними картками або ж різного роду IT-злочини щодо доступу до інформаційних систем та платіжних даних, то тільки в таких випадках і виключно при розслідуванні таких справ поліція зможе робити електронний запит до банків про платіжні відомості своїх клієнтів. Технічно весь процес доступу поліції до банків інформації має виглядати наступним чином. В першу чергу, в поліції з'являється інформація про вчинення одного із злочинів, які дають можливість звернутися до банку із розкриттям інформації. Це може бути заява від якогось громадянина, що в більшості саме так і буде, або ж, можливо, поліцейські самі будуть мати дані з публічних джерел. Після того поліція має зареєструвати справу в єдиному державному реєстрі досудових розслідувань по конкретній статті, і вже в межах цього розслідування слідчі поліції, маючи на руках витяг з реєстру про те, що він веде розслідування, формує запит до фінансової організації, яка має відповісти йому протягом 24 годин з моменту отримання такого запиту. В принципі, з моменту того, коли поліції стало вперше відомо про можливий злочин, і до того, коли вони отримали інформацію від банку, може проходити максимум 2-3 робочі дні, не більше. Тобто інформацію будуть отримувати оперативно, і рішення суду по підтвердженню обвинувачення конкретної особи абсолютно для поліції буде не потрібно. Ось перелік даних, які буде отримувати поліція від банків, і він насправді досить широкий. По-перше, передадуть суму платежу та валюту платежу, дату проведення платежу, тип операції, також передадуть всі можливі геодані та IP-адресу, через яку здійснювався платіж, ідентифікацію платежу зроблять, номер рахунку отримувача платежу, внутрішні коди системи, які ідентифікують ці платежі. З переліку можна зробити логічний висновок, що поліція буде фокусуватися та отримувати інформацію, яка спрямована на ідентифікацію якогось конкретного одного чи декількох платежів через банки. Інформація не спрямована на отримання виписки по рахунку за довгий період і, відповідно, перевірки сплати податків по цьому рахунку. І справді, варто закцентувати увагу, що статті про ухилення у сплаті податків, а саме 212 та 212.1 Кримінального кодексу, по-перше, розслідується Бюро економічної безпеки, а не поліцією, а по-друге, не є в переліку статей, щодо яких можна отримати доступ до банківської інформації без рішення суду. Тобто ні податкова, ні БЕП, і надалі поки що не будуть отримувати інформацію до банківської таємниці у зв'язку із розширенням повноважень поліції. Проте, я все ж таки хочу нагадати, що, по-перше, національну стратегію доходів ніхто не відміняв, і податкова та Міністерство фінансів, Міністерство економіки активно звітують про те, що рухається до її виконання.
Одним із важливих пунктів Нацстратегії доходів є розкриття банківської таємниці для податкових органів. Також хочу нагадати про програму «Національний кешбек». І в ній теж є факти того, що коли ви приєднуєтесь до цієї системи, то банківську таємницю ви розкриваєте в межах того рахунку, в якій працює «Національний кешбек». Таким чином ми можемо бачити, що робляться чіткі та послідовні кроки по тестуванні розкриття системи банківської таємниці для більшої кількості державних органів. І як я вже неодноразово наголошував, в контексті 2-3 років податкова точно буде мати доступ до банківської таємниці українців і більш активно буде стягувати через це податкові зобов'язання і нараховувати податки. Цього можна боятися, можна не боятися, але по факту це є просто факт, який треба зафіксувати і підготуватися, щоб не отримати жодних проблем. Ну і звичайно, в контексті банківської таємниці нагадаю, що вже 30 вересня відбудеться обмін податковою інформацією між Україною та іншими країнами-учасницями угоди CRS, і внаслідок чого Україна отримає доступ до іноземних банківських рахунків українців за кордоном та буде бачити рух коштів по цих банківських закордонних рахунках. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам одразу нажимати на екран і переходити на наступне моє відео. Впевнений, воно для вас буде корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.